Продовжується прямий ефір на телеканалі АТR. Я дякую, що ви довіряєте нам і залишаєтеся разом із нами. Ми робимо все для того, щоб ви дізнавалися найоперативнішу інформацію про Крим. І сьогодні черговий чорний день для кримськотатарського народу, тому що у результаті затримань кримських татар померла ветеран Кримсько-татарського національного руху Веджіє Кашка на 83-му році життя. Ця легендарна жінка пішла саме через затримання окупаційною російською владою. Вона не змогла цього пережити. Сьогодні із масовими обшуками знову нагрянули російські силовики на території анексованого півострова. Свою реакцію на це вже дав міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Зараз маємо нагоду побачити і почути його цитату. Власне, він написав: «Сьогодні в Криму від рук російських окупантів загинула 82-річна Веджіє Кашка, ветеран кримсько-татарського руху. Окупанти намагалися заарештувати літню жінку, її серце не витримало. Нелюди, презирство й огида. Перечуваю, вони дорого заплатять за це вбивство. Вічна пам'ять цій героїчній жінці». Звичайно, ми співчуваємо усьому кримсько-татарському народу у зв'язку з цією трагічною подією. І про це та багато інших актуальних тем будемо говорити з моїм гостем. Це Валерій Карпунцов, кандидат юридичних наук, заслужений юрист України та депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка». Валерію, доброго вечора вам. Звичайно, я попрошу вас зараз прокоментувати те, що відбувається на території анексованого півострова. Ви, як правник, можете сказати про те, які, можливо, знаєте, механізми захисту кримсько-татарського народу ми маємо чи не маємо їх взагалі? На жаль, бачите, дії окупаційної влади, вони лежать поза межами права, і зрозуміло, що їхня ціль будь-якими засобами створить максимально нетерпимі умови корінному народу, в Криму, кримсько-татарському населенню, для того, щоб, звісно, більш комфортніше почувати себе на своїй базі військовій, яку вони роблять як закриту режимну територію. На жаль, звичайно, що правом ми повинні з ними воювати в міжнародних інституціях, тиснути через наших партнерів, тому що, звичайно, сподіватись на справедливий чи то суд, чи то право в їхній юрисдикції ми не можемо. Тобто ми маємо шлях дипломатичний, лише шлях міжнародного тиску на Росію у цій ситуації? Історія дає нам відповідь на те, які шляхи спротиву є. Дипломатичний – це один із шляхів. Так що спротиви бувають різні. Ми зараз з вами перенесемося до ще однієї теми важливої. Наскільки я знаю, глава держави підписав новий кримінально-процесуальний кодекс України. Ми з вами говорили зараз перед ефіром, що поки що тексту не бачили. Нові кодекси, так. Але поки не бачили, але будемо чекати на текст безпосередньо. Ключові пункти, ключові засади, які прописані там. Там це загальний збір кодексів, це не так кримінально-процесуальний кодекс, але в який також внесені зміни. Це і інші всі кодекси, це і господарські наші процесуальні правовідносини, і цивільні. Тобто всі кодекси були внесені зміни, які там покликані за задумом Ради з питань реформування правосуддя при президенті, за задумом тих людей, які долучилися до внесення цих змін, до творення, поліпшити процесуальне становище наших громадян в судах, спростити доступ до правосуддя, десь, можливо, його уніфікувати, чим також спростити, можливо, чи скоротити часові рамки проходження. Різні є експертні думки стосовно чи так воно, чи дійсно спростить, чи не створить там нових перешкод. Читав і я ці всі більшості роздуми, в тому числі і практикуючих суддів. Все ж таки, я думаю, що будь-які зміни, якщо вони, це поступ вперед. І, звичайно, я дуже перепрошую, ми зараз повернемося до нашої розмови, тому що зараз ми маємо можливість почути Лілію Гімеджі, правозахисницю, вона з нами на прямому зв'язку. Лилия, здравствуйте, слышите ли вы нас? Добрый вечер, да, я вас отлично слышу. Скажите, пожалуйста, есть ли у вас информация, где сейчас находятся задержанные сегодня крымские татары, что им вменяют?
Задержанные сегодня крымские татары находятся в здании Центра по противодействию экстремизму Министерства внутренних дел. С ними находятся адвокаты. Я не готова сказать, у всех ли задержанных есть ли адвокаты, но как минимум 4 адвокатов, это Джемиль Темишев, Эмиль Курбединов, Эдем Тимедляев и Айбер Азаматов, выехали. Сейчас будет проводиться, насколько мне известно, допрос задержанных. И адвокаты готовы оказывать им всяческую помощь. А причина задержания, вам она известна уже? Причина задержания: их обвиняют в вымогательстве совершенной группой лиц в крупной сумме у иностранного гражданина. Мы же понимаем, что это, знаете, формальный повод. Мы прекрасно понимаем, что это все это репрессии оккупационной власти. Скажите, вообще сейчас какие после очередных задержаний, после очередных обысков сейчас крымские татары, жители Крыма, в каком сейчас состоянии и настроении находятся? На самом деле мы находимся все просто в шоковом состоянии, особенно после смерти ветерана национального движения Виджея Кашка. Она умерла, не доехав до больницы, в машине скорой помощи, и мы буквально бегали за этой машиной, пытались найти ее, где она, что с ней. И на самом деле это было очень страшно. Сегодня мы убедились в том, что репрессии подверглось старшее поколение крымских татар, что давление пошло на ветеранов национального движения. И это, скажем так, это наиболее, скажем так, удар ниже пояса, можно так сказать. Это очень важно сейчас понимать, что никакое деление в народе, оно недопустимо. Сначала преследовали Меджлис крымско-татарского народа, преследуют Хизбут Тахрир, преследуют Таблик Джимат. Теперь взялись за ветеранов национального движения. Сегодня народ должен быть един и должен сплачиваться возле идеи, которая поможет сохранить нас не только как народ, но и поможет развиваться в дальнейшем. Лілія, я благодарю вас за те, що ви знайшли можливість і присоединились к нашому прямому ефіру. Лілія Гемеджи, правозахисниця, була на прямому зв'язку разом із нами. Ми будемо чекати на можливість почути безпосередньо адвокатів, які перебувають наразі із затриманими кримськими татарами. Повертаємося до розмови в студії. Ми, власне, говорили з Валерієм Карпунцовим про кримінально-процесуальні кодекси і що вони сулять нам. Взагалі процесуальні кодекси. Це і кодекс адміністративного судочинства, і кодекс господарсько-процесуальний, кримінально-процесуальний, кримінальний процесуальний кодекс. Тобто всі кодекси внесені зміни. Звичайно, основним аргументом необхідності підписання кодексів, звичайно, було запуск судової реформи. Тобто дати можливість запуститися Верховному суду. Як відомо, підібрані кадри перші, 120 суддів призначені, і вони чекали цього акту з боку президента для того, щоб почати вже роботу в новому форматі. Ну і, звичайно, ті зміни, за які ми почали говорити, це і введення того ж самого електронного судочинства, тобто ті документи, які надані до судових позовів, вони оцифровуються і складається, так би мовити, судова справа, яка покликана полегшити комунікації між сторонами, між судами, в тому числі між інстанціями. Це, знову ж таки, цікава, досить новела, можливість застосування, навколо якої багато дискусій, можливість застосування прямо норми Конституції судами. Якщо суддя вважає, що закон в даному спорі, він протирічить Конституції, він може застосувати пряму норму Конституції. І потім звернутися до Верховного суду з проханням клопотати перед Конституційним судом про розгляд щодо неконституційності даного акта. Раніше, яким чином виходили судді в такому випадку? Якщо виявлялося, що є невідповідність, і на думку сторін, сторони кажуть, да, дійсно, тут закон не відповідає Конституції, зупинялося розгляд справи і надсилалося до Верховного суду з подальшим Конституційний суд для дослідження на конституційність чи неконституційність. Тобто справа тормозилася, вона не розглядалася, і іноді цим зловживали для того, щоб затягнути процеси. В основному, до речі, даний такий
тактичний хід досить гарно застосовували органи влади, коли з ними громадяни судилися, і в принципі досить часто можна сказати, що ні, тут давайте гляньте, бачите, не відповідає Конституції, давайте ми звернемось через Верховний суд до Конституційного суду. В даному випадку суддя тепер не обмежений якимись термінами чи з необхідністю зупиняти розгляд справи, він може вирішити, застосувавши пряму норму Конституції. З іншого боку, деякі експерти і практики кажуть, що суди можуть зловживати цим правом, не застосовуючи норму закону, яку потрібно застосувати, а посилаючись на власне тлумачення Конституції, хоча судді не мають права цього робити, тлумачить нас Конституційний суд. Але де тут межа, де застосовувати, це пряме тлумачення чи пряме читання? Тобто, ну, є таке. От. Але, в принципі, я думаю, що це все ж таки на користь піде. Питання застосування однотипних справ. Тобто, ну, ми знаємо, наприклад, є питання пенсій, тих самих обрахування пенсій, чи певна категорія соціальна звертається, однотипні справи, їх тисячі можуть бути. От. Якщо є однотипна справа, вже за її шаблоном дозволяється більш пришвидшений розгляд, і ну, зрозуміло, що це буде економія і в часі, і в всіх ресурсах, які будуть йти на розгляд справи. Ну, питання адвокатів, зрозуміло, Верховний суд зараз на даному етапі виключно адвокати представляють, в інших судах іще поки що зберігається старий порядок, але, ну, як ми знаємо, йде все до адвокатської монополії, знов-таки різні думки, одні за, одні проти. Стосовно мита і застав є новели, збільшується в категоріях справ мито, от, але і спрощується там порядок відшкодування шкоди, чи відшкодування витрат на юридичну допомогу, на адвоката, що в свою чергу убезпечить від там зловживання, можливо, такими речами, як штучні позови. Тобто є свої плюси-мінуси. Ну, в принципі, досить багато таких речей, які будуть новелами, і наскільки вони будуть на краще застосовувати, звичайно, це залежить, ну, від конкретного судді. Бо зрозуміло, можна взяти олівець там, чи пензель, намалювати красиву картину, а можна і в око їм стромити. Розумієте? Тобто, як будуть використовувати ці... Законодавець хотів вложити саме цей зміст, саме поліпшення процесу чи процедур судових для громадянина і поліпшення надання можливості пришвидшеного захисту своїх прав. Тобто, після того, як проголосували народні депутати те, що ми називаємо зараз судовою реформою, ми все ж таки розуміємо, що чимало залежить від того, з ким суддів ти зустрінешся безпосередньо в залі засідань. Звичайно, є прикрощі, які були, от, наприклад, правка, так звана правка Лозового, 109 КПК, де змінюються і строки, і підходи до обчислення строків під час розслідування кримінального провадження. Тобто, що я маю на увазі? Якщо раніше відраховувались там обмежувальні строки від моменту вручення підозри, то зараз від внесення в єдиний реєстр. Тобто, там півроку, рік, півтора року. З підозрою зрозуміло. Є особа, і підозру пред'явили, і далі обчислюються строки вже підганяють слідчого. А в даному випадку, з моменту внесення, є велика зваба цим зловживати, тобто десь бігати, десь сховатися від слідства і суду, десь іншим чином затягувати розтягувати цей строк і по його закінченню вимагати через суд закриття провадження. І я прогнозую, що цим точно зловживатимуть, і це не досить гарна штука, вона не буде мотивувати слідчих краще робити, вона буде мотивувати злочинців ухилятися від відповідальності. Питання, наприклад, знову ж таки судового призначення експертиз різних. Якби законодавець сказав, що ці питання пов'язані з обмеженням прав людини і тільки суд. Хоча тут спірно, якщо це психіатрична експертиза, зрозуміло, а якщо це трасологічна, якщо це там балістична чи ще якась експертиза, я не бачу тут необхідності обмежувати слідчого в тому, де йому робити цю експертизу. Слідчий дивиться, кнісе загружено, ми туди в Каразіна підемо. Тут, де в нього, він бачить, де пришвидше буде, де, можливо, там інша, фахівців він знає. Різні бувають ситуації. Якщо сторона не обмежена в праві зробити ще якусь експертизу, іншу в іншому закладі, і мати її як на противагу доказ. Тобто, такі от спорні моменти. Є речі, навколо яких ще
ще вони не застосовувалися, вже ламаються якби думки списи Але ви професійні. знаєте, є ще один момент цікавий, який так само виплив на поверхню. Про це писав, зокрема, Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, колеги по парламенту, Олена Сотник, зокрема, про поправку 176. Я впевнена, що ви про це чули, тому що саме вони говорять, так, ця поправка скасовує в КПК часове обмеження у 2 роки на розслідування Генеральної прокуратури корупційних справ колишніх посадовців, розпочатих до створення антикорупційного бюро, і визначає, що ГПУ має закінчити слідство самостійно, скільки б часу ще не потребувало. Але, знаєте, тут не в змісті цієї, ну і в змісті цієї поправки, звичайно, питання. Питання в тому, що пані Олена Сотник, яка подавала цю поправку разом з Оксаною Сироїд і Віталій Шабунін, говорять про те, що ця поправка зникла. Ну, я читав, що вона вже з'явилася. От така правка летючий голландець, то зникає, то з'являється. Ну, я читав, що підписані кодекси, і ця правка є. Тобто, знаєте, теж цікава ситуація. Всі за те, щоб слідства прокуратури не було. Да? І я, як науковець, який захищався по функціоналу прокурорському, теж підтримую цю думку і цей напрямок, що слідство повинно бути в інших абсолютно інституціях. Процесуальне керівництво і представництво достатньо для того, щоб робити, знаєте, свою професійну роботу, спрямовану на недопущення зловживань тими слідчими. Але зараз ми доходимо до ситуації, що от повністю передаємо слідство там ДБРу, там частину передали, там поліції десь зовсім віддали, там НАБУ, зараз ДБРу, а зараз виходить так, що цей процес затягнувся. І ті, хто ратували за це все прискорення, зараз кажуть, ні, ви ще порозслідуйте трошки, той же Віталій Шабунін і інші. Не треба передавати НАБУ всі справи, вони захлинуться. Як захлинуться? От порахуйте, сядьте, порахуйте, якщо ці 3000 справ, які мусить прокуратура передати, НАБУ передати, там вийде десь по 17 справ на кожного детектива. Це невеликий об'єм, порівняно який зараз є на слідчих, і той же Нацполіції, і тих же слідчих прокуратури. Розумієте? 17 справ – це невеликий об'єм. Ніхто там не захлинеться, але все ж таки, дійшли консенсусу, що залишаємо ще за прокуратурою на той час, щоб вони дорозслідували ті справи, які були початі. І, скоріш за все, так воно і залишиться, от як ви зачитували. Більш того, я ж кажу, я прогнозую, що в зв'язку з тим, що ДБР не створене як інституція, то воно ще пане Валерію, дивіться, чи є ця правка, чи немає, ми побачимо вже після того, як буде опублікований текст. Правильно? Тоді будемо Я думаю, експерти будуть прискіпливо читати. Не хотілося, щоб там іще щось би знайшлося. На жаль, у нас, я як народний депутат мушу визнати, що, на жаль, досить часто останні часи, така тавтологія буде, голосується одна текстовка, президенту направляється інша чомусь, а ще кажуть, що іноді може й вийти ще з-під підпису президента третє, в що я не вірю, тому що це ж елементарні речі. Ось тобі текст, ось стенограма, звірив і тобі порівняв і хтось сів в тюрму. В нормальній державі, це ж просто. Тут не треба розслідувати 2 роки чи 3. Ось відповідальні люди, і ось, будь ласка. Так не можна робити. Це жесть, звичайно, коли, знаєте, ці правки літучі голландці, а потім, знаєте, з цією правкою Лозового теж цікава ситуація. Тут проголосували, тут комітет говорить, що її там якось трансформували вже після голосування. Як таке може бути? На жаль, це вище мого осягання розуму. Побачимо, дочекаємося тексту, побачимо, чи зникла, чи не зникла, хто мав рацію у цій ситуації. Знаєте, у мене до вас є питання. Ви порушили вже тему створення Державного бюро розслідувань. Це, знаєте, багато хто у студії нашого гостя говорив про те, що просто комічна ситуація вийшла, тому що є очільники і заступники, але 3 людей розслідувати справи не можуть. Ваша позиція щодо створення Державного бюро розслідувань? Чи потрібно воно? Ми зараз не можемо говорити про ефективність цього органу, але про його доцільність? Ні, звичайно, потрібно. Повертаючись до того, що я сказав, що слідства в прокуратурі не повинно бути, для того, щоб, все ж таки, розумієте, слідчий, процесуальний керівник і представник судді знаходяться в одній організації. Хай не будуть в одній будівлі, в одному кабінеті, хоча і так зачасту бува. І вже ти хочеш, ти вже будеш упередженим.
Це ситуація не є нормальному, тому що слідчий повинен бути незалежним, прокурор повинен також бути незалежним в своїй діяльності. І один одного повинні вони співпрацювати так, щоб не зловживати разом, а щоб один якісно зробив роботу, а другий якісно прийняв, щоб третій якісно представив в суді. Тоді воно буде толк. І, звісно, ДБР потрібне в даній системі координат. Звісно, потрібний, професійний, нормальний цей орган. Але зараз ми бачимо, що ще рік цього органу не буде. Бо, як ви сказали, керівник і 2 заступники. Я не знаю, чи в реєстрі є зараз ця організація як юридична особа публічного права. Я так думаю, що її ще немає. От просто я як юридичної особи. Але, пане Валерію, дивіться, публічного питання права. ДБР, воно ж не з'явилося учора, Звичайно, і тиждень тому. звичайно. Тобто було 2 роки. 2 роки для того, щоб створити цей орган. Чому тоді І тут його всі не було проснулись створено? останній тиждень. Так да? чому не було створено? Ну, А 20 комісія ж листопада... засідала, знаєте, 2 роки засідала, і от не могла мене як обрати. А потім ось останній тиждень раз я брала. А це політичні якісь причини? Звичайно, політична. І комісія сформована за політичним принципом. Колективна безвідповідальність класично. От ж колективний орган. А кому тоді з політичних мотивів було невигідно створювати ДБР? Ну, я вам скажу чесно, що прокуратура зі слідством завжди була потрібна владі. Це факт. Будь-якій владі. І не тільки як репресивна там машина, чи не стільки як репресивна, а в своєму роді як і професійна. Тому що зараз давайте ми подивимося, хто якісно виконує роботу по своєму правоохоронному функціоналу. Якщо ми порівняємо за рік, беремо рік, НАБУ роботи, наприклад, да? ДБР ж немає, ні з чим порівнювати. Там і рік прокуратури. От тут же ж взагалі структури прокуратури. Да. Тут же ж НАБУ ж теж не центральний офіс, вони ж є і регіональне представництво. Тут же ж списи якби ламаються, що ми там краще, ми там гірше, ще щось. То я з подивом, я прихильник того, щоб були нові інституції, для того, щоб були професійні там детективи, щоб вони професійно працювали з гарним обладнанням, щоб вони були незалежні. Я готовий там, як платник податків, давати частину своїх коштів, відраховувати туди. Але я також, як платник податків, хочу чітко розуміти, за що я їх плачу. Да? Якщо ми кажемо, що погана прокуратура, останнім часом вже ми так часто не кажемо, ми казали раніше, то давайте по вироках. Да? За рік, наскільки мені відомо, в суд НАБУ там подали десь від 50 до 80 справ, не одного вироку, 0. Прокуратура в суд за рік подала десь близько 3700, по-моєму, якщо на пам'ять, і вироків десь порядка 500. Вироків уже по справам. Якщо ми беремо гроші... порівняння з 1700 – це така невелика пропорція. Це невелика пропорція. 1700 і 500. 1700 поданих справ і 500 вироків. Ні. 3700 передані, да, і десь 500 вироків вже є. А там поданих 70 і 0 вироків в НАБУ. Якщо ми беремо... А чому тоді, чекайте, дивіться, а чому тоді немає доведених, немає вироків у справах, які подавали НАБУ? Так от питання, от чого їх немає? От чого немає вироків у справах? Чого суди не виносять? Зараз ми підійдемо до цього. Якщо ми беремо гроші, тут ми пам'ятаємо ці гроші, там 52 мільярда. Якщо ми не будемо брати там кошти Януковича, оці великі, також виходять мільярдні суми. Нехай не 52, не десятки, але в мільярдах. Там, на жаль, в десятках тисячах. Знову ж таки. Оці голосні затримання, оці викладення купюр. Доходить, знаєте, я вчора був на ефірі, і от таке порівняння. В банкірів кажуть, гроші люблять тишу, да? А у правоохоронних органів є таке поняття, як таємниця слідства. То коли є таємниця слідства, краще її берегти до того моменту, поки злочин не буде розкритий і не передана буде уже справа до суду. Тоді вже, можливо, там щось можна приоткрити. А так, в погоні за популярністю, кажуть, що ми такі гарні, ми ж зробили. Обнародують ті факти, які потребують подальшого розкриття. Детективи не розкривають, прокурори не скривають, але в нас журналістика на нормальному рівні. І журналісти докапуються до тих моментів. Їм, знаєте, я вибачаюсь, все рівно, чи це таємниця слідства, чи не таємниця. Іноді, просто ж і оцінити, він ж не знає матеріали справи, журналіст. Він не може оцінити, можна це розголошувати, не можна. Дізнається і розголошує. І все. І доказ, як, знаєте, карета в гарбуз перетворюється. Тобто, в даному випадку професійна робота повинна бути основною, а не, на жаль,
популяризація своєї діяльності. Саме найкраща популяризація – це вироки в суді і шкода відшкодована до бюджету. Чому нема справ? От раз, перше, із-за надмірної популяризації самими ж новими інституціями своєї діяльності, вони стають заручниками цієї ситуації. Тому що адвокати вміло дуже використовують оці всі речі, коли докази визнаються неналежними в судах. І виходить так, що детектив зібрав доказову базу, передає в суд, а в суді вони розвалюються. І суд повертає матеріали знову до правоохоронного органу. Тому і нема вироків. Получається футбол між судом. Ну і давайте ж не забувати, що поки що в нас суд не реформований, і він дає можливості там, в тому числі корупційні, не давати справам розглядатися в суді. Я вам чесно скажу, от в мене в своєму досвіді є справа, майданівська справа, де проходять там беркутовці, то, по суті, 3 роки не розглядається справа. От просто з одного суду вона мігрірує в інший, судді один одному пишуть, все, і справа не розглядається. Тобто є такі процесуальні уловки. До розмови до нашої повернемося. Зараз маємо нагоду долучити до нашого ефіру Муміне Салієву, громадську активістку, дружину затриманого Сейрана Салієва. Вона з нами на прямому зв'язку телефоном. Муміне, здравствуйте, слышите ли вы нас? Здравствуйте. Да, слышу. Скажите, общались ли вы с вашим супругом? Известно ли вам, где он находится? Что ему вменяют? Почему его задержали? Мой супруг находится в СИЗО города Симферополя. К сожалению, никакого общения с ним нет по сей день. Как он, что он, в каком положении, абсолютно никакой информации. Ему инкриминируют статью 205.5.2, это участие в организации террористического акта, так называемого дела Хизб ут-Тахрир, где срок лишения свободы до 20 лет. Скажите, пожалуйста, адвокаты с ним? Допустили ли адвокатов? Наш адвокат Манет Мамбетов, он должен был посетить его, но пока что это не получается в связи со сложной процедурой вообще посещения арестантов. Муміне, скажите, пожалуйста, что-то предшествовало этому задержанию? Были, возможно, какие-то преследования, какие-то, ну вот знаете, моменты, которые могли говорить о том, что его могут сегодня задержать в Крыму? Мой супруг в сегодняшних обысках и задержаниях не участвовал. То есть на данный момент вот в Центре противодействия экстремизма задержано по информации 7 человек. Среди них моего супруга нет, он был арестован 11 октября в «шестерке» крымских татар-мусульман в Бахчисарае. А в сегодняшних вот задержаниях это также гражданские активисты, среди которых Бекир Дегерминджи, Асан Чапух, Куртит Абдулла, его братишка Эльдар, Юрий Баранов, Казим Аметов и Руслан Трубач. Скажите, пожалуйста, в связи с теми событиями, которые происходят на территории аннексированного полуострова, в связи с этими задержаниями и репрессиями крымских татар, как настроен сейчас крымско-татарский народ? В каком состоянии и настроении пребывают люди? Сегодня на самом деле произошел сильнейший удар по крымско-татарскому народу в связи с тем, что покинула этот мир не просто борец, а легенда. Женщина, это Виджия Кашка. И на самом деле сегодня такое вот шоковое состояние, потому что это, наверное, предел такого вот безбожного, жестокого и безобразного отношения к крымским татарам. Но те чувства, те мысли, которые сегодня, будем говорить, веют над нашим народом, это необходимость сплочения, необходимость объединения вокруг одной всеобъемлющей идеи. И на самом деле это видно. То есть сегодня, несмотря на вот эти вот события, которые произошли, наш народ настроен на такой ноте, что мы не остановимся на пути нашего мирного сопротивления и будем бороться дальше, несмотря ни на что.
Мамина, спасибо вам большое, что вы нашли возможность и присоединились к нашему эфиру. Мамина Салієва, громадська активістка, дружина затриманого Сейрану Салієва, була з нами на зв'язку. Ті, хто зараз дивляться нас у Криму, знаєте, ми завжди готові вас підтримати і стати за вас. Я дякую, що ви продовжуєте цей день разом з нами. Повертаємося ми зараз до розмови у студії. Пане Валерію, ми говорили з вами про розкриття, не розкриття справ, але почали з ДБР. Знаєте, я ще хочу поставити вам питання щодо очільника ДБР Романа Трубу, тому що після того, як його було обрано, почали з'являтися дуже контроверсійні думки щодо того, кому він може підпорядковуватися, кому він може бути вигідний. Що вам про нього відомо? Ну, мені відома ця людина. І колись там спілкувався трохи в прокуратурі. Коли я прийшов в прокуратуру, він працював ще там в слідчому управлінні. Ну, не настільки я там з ним професійно спілкувався, щоб давати оцінку і характеристику як прокурору чи як знавцю в галузі права. Дивлюся, да, його вивернули дуже гарно зараз наверх, і навіть познаходили, я сьогодні бачив стаття в газеті місцевій, там Пустомитівській, де він прокурором був. Він був, по-моєму, з 2011 по якийсь там рік прокурором Пустомитівського району. Ну, зрозуміло, що призначав його Віктор Пшонка, мабуть, ж в 2011 році. Ну і стаття така цікава його була. Не знаю. Знаєте, мені вже точно не подобається, що до навіть ще його призначення він вже був досить торпедований. Досить торпедований. Досить надмірно. І він, і орган, ну, суспільством взагалі. Досить багато, занадто багато про нього говорили і в негативному контексті. Починаючи від постановки під сумнів участі в конкурсі, казали, що він не номінант був вже на голову, а номінант на заступника, а потім комісія змінила своє рішення, чи він змінив своє бажання, я Бог його знає, я так не дивився глибоко, в принципі, я не дуже придивлявся до кандидатів, я точно знав там по тих топ-людях, яких номінували, там 2 роки назад сказали, що Геращенков буде керівником, я вже зрозумів, що цього не буде, ну, тому що хочеш сказати свої, насмішить Бога, скажи свої плани, да. Матіус сильно боровся за цю посаду, також було зрозуміло, що він, знаєте, у відчаї бореться за цю посаду, воно ж видно по ньому було, і видно, що є бажання його туди точно не допустити, це було видно. Ну, і взагалі, чесно скажу, це проходження цього конкурсу, воно мене засмутило саме в такому форматі. Я, як правник, не так би хотів би його бачити, не таким. Занадто заполітизований. Ну, так скажіть, будь ласка, тоді в чому логіка призначати таку досить неоднозначну персону на посаду очільника ще не створеного органу, але органу, який має займатися важливими кримінальними провадженнями? Чому тоді, ну, тобто, питання в непрозорості взагалі цієї усієї процедури? Питання так, знаєте, ми ж теж, кожен там, яка не 100 гривень, щоб всім подобатися. Про кожного можна сказати, як і гарне, так і не дуже. Я ж кажу, що я не можу давати там Роману Трубі якусь навіть суб'єктивну оцінку, бо не знайомий я настільки, щоб чи з фахової сторони, чи з людської давати. Але як юрист, як правник і як політик, я негативно сприймаю таку процедуру проходження цього конкурсу. Негативно. Починаючи від того, що це 2 роки було, ну, неприпустимий термін. І зрозуміло, що це потуралося саме затягування цього конкурсу, закінчуючи такими вже, розумієте, даючи негативну оцінку людині, яка вже апріорі призначена і обрана, вже ставиться під сумнів професійність самої інституції, розумієте, якої ще немає жодного детектива, там, вірніше, жодного слідчого, а ми вже не довіряємо, кажемо, таке, бо люди ж як кажуть, риба гниє з голови, а ми вже не віримо, ми вже не хочемо. Не знаю, чи буде при таких умовах працювати Роман Труба довго на посаді голови ДБР. В мене є сумнів, я вам чесно скажу, з досвіду, в мене є сумнів, що в таких умовах можна буде ефективно йому особисто вже працювати. Будемо спостерігати за процесом створення цього органу і за тим очільником, який нині є обраний. Пане Валерію, знаєте, я хотіла вас ще позапитати,
про те, що так само було на часі і обговорювалося останнім періодом, так видворення грузин з України. Я хочу поставити вам питання, знаєте, як юристу, чи побачили ви там дійсно порушення їхніх прав, тому що ми з одним із тих, кого не так давно везли там літаками до Одеси, тоді баржею до Грузії, він показував у нашому прямому ефірі про свою посвідку на проживання, тобто що йому дозволено перебувати в Україні. Тобто ми розуміємо, що скоріш за все тут так само є якісь, можливо, політичні мотиви, але от де юре те, що було до них вчинено. Ну, я вам скажу, благими намірами дорога в пекло вимощена в Україні, кажуть. Тобто їм не у відповідності з законом було надано громадянство. Не у відповідності. Порушено абсолютно весь порядок, і терміни, і все інше. Відповідно, тепер забрати назад це все діло, ну, звичайно, просто. І, знов-таки, бажання скористатися цим в політичних цілях також велике було. Звичайно, тут є політика, зрозуміло. Так само, як була політика, коли їх сюди запускали. Але я противник такого насаджування українцям, там, чи то грузини, чи то інші люди. Розумієте, був Давид Сакварелідзе в прокуратурі генеральній, заступником. Симпатичний там чоловік, політик, можливо, гарний, говорить гарно. Він мови української не знає. Він не читав те, що підписував. Розумієте? Він просто цього не читав. Можливо, він там в Грузії і був би гарним юристом, або Гізо Глава в НАБУ. Наскільки я знаю, він не розмовляє українською мовою, і не пише, я не знаю, що він читає. Як можна, людина може бути на відповідальній посаді, підписувати процесуальні документи, не знаючи української мови? Це не самі гірші приклади. Це люди, які знаються в праві, там все. А є інші приклади. Є інші приклади, де люди побули пересиділи там рік-півтора, поотримували гроші наших платників податків, пішли і сказали, слава Богу, що живі осталися. І такі є красавці. Але це ж таке діло. Зрозуміло, зараз там політична ситуація, тоді була така, що їх хлібом-сіллю припрошували, зараз там чоботьми випихають. І, бачите, на жаль, ми можемо констатувати, що політична складова в юридичних процесах присутня. Пане Валерію, буквально хвилину, тому що добігає наш ефірний час кінця. Хочу запитати у вас про голосування щодо виборчого законодавства, яке має відбутися у другому читанні, тому що після першого чимало народних депутатів говорили про те, що це була випадковість, тому що 226 голосів мінімум набралося, назбиралося, знаєте, по сусіках нашкребли. В парламенті є зараз політична воля проголосувати за виборче законодавство у другому читанні? Дивлячись, як воно видозміниться. Там на грані 226 ж було, і тому і казали, що це така цікава радісна випадковість. Побачимо. Звичайно, хотілося, щоб все ж таки законодавство виборче також прогресувало вперед. Там не тільки процесуальні кодекси в якійсь хорошій частині, тому що багато хто і не досить і схвалює, ми ж говорили, навіть ці новели. Але будемо бачити, тому що одна частина парламенту жорстко налаштована на те, щоб була б мажоритарка, і кажуть, що ми, дивіться, йдемо в Європу, а Франція, Німеччина, там немає взагалі виборів по політичних партіях, там жорстка мажоритарка. Будемо слідкувати за роботою парламентаріїв. Я дякую вам за цю розмову, пане Валерію. Валерій Карпунцов, кандидат юридичних наук, заслужений юрист України, депутат, народний депутат України від фракції Блоку Петра Порошенка, був разом із нами цієї години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Заман». Не перемикайтеся. І також хочу зазначити, що наступна година – це спецгодина, присвячена тим подіям, які сьогодні відбуваються у Криму. Дочекайтеся для того, щоб узнати всі подробиці, дізнатися першими.